Саме зараз в волонтерському центрі «Разом» відбувається майстер-клас виготовлення мотанок. Народна лялька, взагалі українська, вона робиться тільки на добро і з гарними думками. І тому взагалі ручна робота – це передача якоїсь своєї енергетики. Тому от ми робимо ці ангелята, ми хочемо, щоб вони захищали наших воїнів і щоб вони поверталися живі і з перемогою обов'язково. Мотанки – це оберіг, який ми плануємо передати нашим захисникам на передову для зміцнення духу і спокою. Я не пам'ятаю, яка бригада вийшла з оточення, їх ніхто навіть не зустрів. І вони поодягали оце ці брошечки, переслали ці фотографії. Це було так зворушливо, такі хлопці, чоловіки дорослі із цими брошечками маленькими, з лялечками. Робимо ось такі оберіги для наших хлопців-захисників, для чоловіків. Я впевнена, що ці оберіги будуть захищати наших захисників. На передовій. З дітками, то ми це весь час робили ще з 14-го року, оберегли і передавали на фронт. Так. Мотанку. Для воїнів. Я тоді ближче куди.